Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. Давно вже у нас не було розпаковок. А тут я вирішив придбати одного так, блогера. Він також і створює сувенірні банкноти. Вирішив придбати комплект сувенірних банкнот. Якщо я поклав всередину їх візитку, я вам покажу. Не покажу. Так, ось такі у нас коробці нова почта. Ось таки доволі таки важка. Може буде меч, але ось. В інтернеті ці сувенірні банкноти є багато продажі. Багато хто запитує. Вирішив я, в принципі, придбати напряму. Так, є візитки, я вже нього купляв. Така ось чудова картинка у нас. Козак. Ох, отакі у нас кількість сувенірних. Код присвячених військовій тематиці, війні в Україні. Так, почнемо. Тут сумно, звісно, для москалів. Чорнобаївка. Зараз відкриємо, подивимося, що ж у нас тут. Взяв їх два комплекти. Ну, зараз ми подивимося, то у нас все добре запаковано, щоб не переламалося. Банкноту спеціальний. Узло. Незагнутий краєчок. Все ціленьке. Це банкнота, ще раз нагадую, сувенірна. Ось. От, родів нумізмат. Пускає дани. Хоч тут чорнобайки, але тут чомусь календарник Байрактар. Ось в такому просто в чудовому стані виконана банкнота. Не є, надпис, не є платіжним засобом. Ну, просто сувенірна банкнота. Ось виглядає золотим. Зображення тризуба 20.0, має свій серії 235 серію, ласкаво просимо до Чорнобайки. Ось така ось гарна сувенірна банкнота, вирішив придбати для своєї колекції. Так що два банкноти взяв, може комусь потрібно буде, можна буде. Потім ми це все складемо. Щоб не затримувати відео, так, слідуючі Збройні Сили України, сувенірна банкнота, Суна П, 2020 рік. Ось, всі сувенірні банкноти. Так, Збройні Сили України. Краще складено. Дуже добре, що така ось. І в окремому конверті. 500 гривень. Тут уже танк ТО-48. Тут у нас така банкнота. 500 гривень. Слава ВСУ. Герої не вмирають, не є платіжним засобом. Ось така ось сувенірна банкнота. Ось
структурно. Так, уже у нас тут я не бачу серії. Да, тут уже у нас серії, в принципі, немає. А, є серія, вибачаюсь. АА-000-176. Стугна. Стугна перевідкладуємо. Слідуючий у нас Нептун R360 чи P360. Ось. Зброя легенда, яка знищила крейсер Москва. Ось, корабель Москва знищила. Зараз ми быстренько подивимось. Ось така ось банкнотка з календариком. Ось. 500 гривень. Слава ЗСУ. Ну, ось така, в принципі, практично схожа. Ну, зато є зображення, що з собою представляє установка і ракета Нептун. Така ось чудова банкнота. Так, Нептун 5 ми відкладаємо. Вже є Джавелін. Тож така ось сувенірна банкнота. Не загнутий край. Ще раз нагадую, це є все сувенірні банкноти. Ну, якби є для... Ну, тут уже є Джавелін, календар Джавелін і банкнота 500 гривень. Не є платіжним засобом. Ну, ось така сувенірна банкнота. Зображення Джавеліна. Якесь було зображення водяних знаків тут, ну такі вроді би нічого немає, просто така запечатана бумажка, гарно зроблена з золотистим зображенням герба, всього іншого. Наступна у нас сувенірна банкнота, це у нас Джавелін вже була, Байрактар, також. У мене та зброя, яка широко використовується у нас. О, тут календарик совпадає. Байрактар і Байрактар. Людина потратилась, зробила своє, як кажуть, своєму. Нота. Вийшли в такому стилі вийшли гроші, було дуже гарні. Я думаю, Європі зайняли одним із перших місць. Також має серію 347. Дивимося, що у нас там Байрактар ще один. Танк Т-84 Окнот. Нота. Так, от календар сходиться. Ну, ось таке ось гарне зображення. Зображення танків. Ще раз нагадую, сувенірна. Так, наступна наша сувенірна банкнота присвячена Збройним силам України.
изображение. Супер банкнота. Ладно, тоже пробуем. Календариком. Пески выявлен корабль. Все, кстати, я фронтально свяжу все. Ну и такая банкнота. Супер, супер банкноты, дуже гарні. На відео не передаються ці золотисті переливання смужок. Даже з такимось. Ну, просто супер, супер банкнота. Подобається. Чудово. Герой не вмирає, не є платіжним засобом. Я кажу, щоб в Україні виконали в такому вигляді банкноти, було просто супер. Супер. Так, сувенірна банкнота присвячена полку НЗО, героям України. Які достані отрималися. Оточені. Шкода, що ми, в принципі, всю історію знаємо про них. Шкода хлопців. Дуже добре, що пропоную комусь із знайомих, може хтось. Ну і саме головна сувенірна банкнота. У мене взяв я 3 штуки. Русський воєнний корабель. Закрию. Ви вже самі знаєте, куди. Не буду я. Не дуже мені подобається цей вислів, звісно, в кінці, але що є, що сказано, то сказано. Гривень. Таким зображенням календарника. Чудово, що там вложений календарник. І ось така сувенірна банкнота. Ну і в принципі, чим був топлений даний корабель. В цьому наше відеоогляд може такий скучнувати, але ось такі ось банкноти. Кому буде цікаво, пишіть коментарі, де придбали. Купляв я, в принципі, в прямої людини, яка, в принципі, їх сама виготовила, зробила, здається, дизайн. Можливо, я помиляюсь, не буду казати, але такі ось банкноти. Я отримав для себе, а якому знайомих щось потрібно буде, запропоную. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі, до побачення.